Мої вітання, спортивні підсумки дня на обласному державному телеканалі. Сумські пляжниці стали третіми на другому етапі чемпіонату України з пляжного волейболу. У Запоріжжі зібрались найсильніші дуети, аби позмагатись за медалі. 10 жіночих і 20 чоловічих команд взяли участь у змаганнях. Дует Єлизавета Суліма та Дар'я Удовенко почав боротьбу з другого раунду змагань, маючи у своєму активі найвищий рейтинг серед учасників. У першій грі зійшлися з киянками та отримали легку перемогу 2-0. Повторили свій успіх у боротьбі з Дніпропетровською парою, але програли у півфіналі місцевій 0-2. У підсумку вийшли на майданчик у малому фіналі за третє місце, де здобули перемогу знову над Дніпропетровською командою. Наступний етап чемпіонату України відбудеться у Києві 11-14 червня.